Горобина рясніє червона, мов багаття яскраве горить. Та насправді її лише грона із чарівності зіткана мить. У очах вже від неї оскома, у думках те проміння блищить. В чому сила її, невідомо, та без погляду не залишить. До вашої уваги емблему закладу та колекцію одягу ділового стилю представляють педагоги дошкільного навчального закладу номер 47 «Горобинка».